Слушне якраз є запитання від наших глядачів. Андрій Трофімов ставить запитання. Через якийсь час стане холодно, піде сніг. Кому це більше на руку, ЗСУ чи окупантам? Ось відео, шматочок, який я показував, там якраз йшлося про те, що болота допомагають нам бити артилерією окупантів. Власне, сніг. Що він змінить? Що він внесе в театр бойових дій? Ну, ви знаєте, що це створює як проблеми, так і іноді можливості. Погода буває різна. Я навіть більше не снігу, не за сніг би сказав. Питання в тому, що ми бачимо, і досвід попередніх років демонструє, що зими стають такими більш, мабуть, помірнішими, не з такими морозами. І це створює ось цей ефект фактично болота, так, яке може виникати. Тобто плюс-мінус температура, плюс опади, які можуть чи то мокрий сніг, чи то дощ іноді. Все це створює таку, от, скажімо, певні перешкоди створює для просування техніки по місцевості ґрунтовій там, чи просто по безпосередньо полям, а не по автошляхам, магістралям. Тому це, в принципі, з іншого боку, якщо ми говоримо про те, що російські війська мають відступати, відходити, а ми маємо на них поступово тиснути, звичайно, це грає на руку нам, тому що російські війська відходять, у них виникають проблеми, вони будуть залишати техніку. Ну, подивіться індикатор, наприклад, Чернігів, чернігівський напрямок. Коли росіяни звідти відступали, вони залишили понад 100 одиниць військової техніки різної, яка стала трофейною для Збройних сил. Чому так сталося? Тому що велика кількість техніки банально просто застрягла, або сталося так, що, не знаючи фактично всіх можливих маршрутів і доріг, у рашистів сталася біда в тому, що вони намагалися проїхати якимись більш такими сільськими дорогами необ'їждженими, і там просто з ними ставалася оця біда, що вони грузли. Тому з цієї точки зору можна підтримати і військовослужбовця, який був з позивним «Мадяр», який каже, що грає нам на руку. З іншого боку, треба розуміти, що зима, вона іноді грає на те, що не завжди можна просуватися якимось там швидкими темпами. Але як для характеру такого розвитку подій, як зараз у нас на театрі бойових дій, я не бачу, я взагалі не поділяю ось цієї перестороги, коли у нас деякі аналітики і експерти намагаються сказати, що буде зима, і це щось буде таке, що взагалі, я не знаю, ну, кардинально змінює ситуацію. Вона не змінює кардинально ситуацію. Я хочу нагадати, що повномасштабне вторгнення почалося в лютому, в кінці. Ще було холодно. Це ще не було весна і літо. Тому побачимо, все буде залежати від того, як восени будуть розвиватися. Ще осінь потрібно пройти, ще до зими є час. Так, друзі, нагадую вам, що ви можете ставити свої запитання так само, як це зробив Андрій Трофимов. Його запитання ми прибираємо і повертаємося до карти бойових дій від команди Deep State. Одне цікавий населений пункт. Ми вже говорили трішечки про Андріївський напрямок, про напрямок Сухого Ставка. Тут ось є такий населений пункт, який зараз на лінії вогню, Костромка, ось так правильно наголос. І Військово-морські сили Збройних сил України сьогодні опублікували відео, і як вдалося команді Deep State верифікувати, це відео було знято якраз у Костромці. Відповідно, я можу показати цю геолокацію, як вона виглядає. Ось, власне, без особливої прив'язки до місця, але хлопці стверджують, що відтак просування Збройних сил триває на Херсонському напрямку. Ми чекаємо більше і кращих новин, так? Але важливо, напевно, тут людям так само ще проговорити, нашим глядачам, що не вірте російській ось цій брудній пропаганді, яка говорить, що все там 2000... Я дуже багато зустрічав цих повідомлень, що 2000 бійців ЗСУ, вони полягли в ході Херсонського наступу. Так, у нас є втрати, але не потрібно вірити розпропаганді про те, що в нас невдалі наступи, що ми не вміємо наступати, що ми не можемо наступати. Це все повна дурня. Така ремарка. І можливо, вам є що додати, Олександре, а то я так перехопив ініціативу. Що досить багато ідіотів, вибачте, бігали, їх розказували і кричали, де ж ваш контрнаступ, і сміялися. Згадайте ось цих росіян, пропагандистів.
і так далі, які продовжуються робити, ну ось вам отримуйте поступово, а як ви хотіли. І ситуація, я думаю, що для них буде погіршуватися. Не треба сміятися, хіхікати і думати, що контрнаступ мав би нагадувати лише дурнуваті їхні рухи колонами по автострадах, які прострілювалися, і наступ великими силами просто на пролом. Іноді стратегія може бути хитріша, яку їм в силу своїх, свого нерозуміння і уявлення про війну з досвіду виключно Другої світової досить важко розібратися і зрозуміти.